Тут я надаю більш розширені пояснення формату співпраці. Розрізняють дві основні форми співпраці. Хеш – курси підготовки до сертифікаційного іспиту. Опис. У цьому випадку студенти проходять підготовчі курси, які спрямовані на успішну здачу конкретного сертифікаційного іспиту. Підготовка зосереджена на темах, які входять до змісту іспиту, а також на знайомстві з форматом іспиту. Мета – дати студенту всі необхідні знання та навички для успішної здачі атестаційного іспиту. Курси рольової підготовки студентів. Опис. Ці курси створюють рамку компетенцій, яка відповідає конкретній професійній ролі. На основі цих рамок підбираються відповідні курси для навчання. Мета – розвивати компетенції та навички учня, необхідні для досягнення успіху в певній ролі, забезпечуючи цілісну багатогранну освіту та навчання. Відмінності та переваги кожного підходу. Курси підготовки до сертифікаційного іспиту. Структуроване навчання. Курс побудований навколо конкретного іспиту та зосереджений на ключових темах і практиках. Ефективність. Високий шанс скласти іспит, оскільки підготовка зосереджена на типових питаннях і форматах завдань. Курси рольової підготовки. Інтегрований розвиток. Програма охоплює більш широкий спектр компетенцій і навичок, необхідних для конкретної ролі. Практична спрямованість. Курс орієнтований на практичне застосування знань у реальних професійних ситуаціях. Вибір відповідного типу курсу. Щоб вибрати найбільш підходящий тип курсів, важливо враховувати кінцеві цілі студента, отримання конкретного сертифіката або всебічну підготовку до професійної ролі.